Всім привіт! От я і наважилася нарешті поділитися власним досвідом переїзду в Польщу. Це моє перше відео. Я знімаю його для наших українських лікарів, яких не влаштовує життя на Україні, і вони хочуть переїхати в Польщу. Одразу скажу, що коли ми наважилася переїхати, то було дуже важко в тому плані, що я збирала інформацію і дуже мало було інформації. Є, звичайно, різні групи наших лікарів, наприклад, такі як нострифікація диплому в Польщі, є і в Фейсбуці, є і в контактах. Але коли я збирала інформацію, то чомусь не могла натрапити на таку групу. Можливо, я неправильно шукала і відео, як таких, не було. Там є відео одного лікаря, але він дослівно, фактично, нічого такого не розповідає, яке би могло нам помогти. І крім того, він не нострифікував диплом. І, в принципі, я так зрозуміла, не збирається його нострифікувати. Тільки пробував здавати мовний екзамен. Ну так от, в першому цьому відео я хочу розповісти вам, чому прийшло таке рішення переїжджати іменно до Польщі? Ну, по-перше, це близькість мови. По-друге, недалеко від України. І, по-третє, ми вирішили тільки заради дітей. Фактично, якби не діти, то, можливо, ми б на таке не пішли. На такий важкий переїзд. Звичайно, всі говорять, що це не важко. Багато блогерів і влогерів розповідають, про те, що переїжджають сюди легко, але для інших професій, але не для лікаря. Першою причиною нашого переїзду, я вже сказала, це були діти. Так як дочка моя в минулому році поступила в університет імені Моджевського, це приватний університет, і він є платне навчання. І, значить, провчилася тут вже рік. Якщо комусь цікаво, то я коротко скажу, що ми поступали через фірму, але можна через фірму не поступати, тому що це витрата мінімум 600 євро. І якщо хтось захоче поступати, то ми зможемо цьому допомогти. Значить, вона провчилася рік, їй сподобалося. Сподобалося в плані тому, що, звичайно, Польща це не є сама розвинута країна Європи. Але порівняно з Україною, то фактично ми живемо в середньовіччі. Ми живемо в бруді, дихаємо брудним повітрям, п'ємо брудну воду, користуємося неякісними послугами транспорту, їздимо по неякісних дорогах. В принципі, якщо подивитися, то у нас все неякісне. Абсолютно, яку би галузь не кинувся, що в нас все неякісне. І, звичайно, вимагають від лікарів, щоб вони якісно лікували. Так, лікарі стараються якісно лікувати, і навіть за таку зарплату мізерну, як в Україні. Ну, коротко про себе. Значить, я працювала лікарем-бактеріологом. Досвід 10 років. Ну, як, звичайно, що мене не влаштовувало на Україні? В першу чергу, це зарплата. Ну, як можна прожити на зарплату 100-150 доларів на півтора ставки. Поки був інший президент Янукович, то в мене на півтора ставки зі всіма доплатами і за стаж, і за шкідливість, то доходило до 400 доларів. А як тільки прийшов новий президент, то зарплата стала 100 доларів. Ну так не можна жити. Тим більше, коли ми планували, що дочка буде вчитися, то ми так думали, що одну зарплату ми віддаємо дочці, а на другу якось будемо виживати. Ну, але
вийшов великий облом, як то кажуть. Ну і через те, що дочці дослівно треба було платити 100 злотих у місяць. Ні, яких 100 злотих? 100 євро в місяць платити треба було за навчання. 100 євро, це так по мінімуму, щоб вона харчувалася так економно. І 100 євро мінімум, а то і 150 – це за гуртожиток. Тому що, якщо живеш четверо чоловік, то 100 євро. А якщо, наприклад, хочеш один жити в кімнаті, то 600 злотих – це є 150 євро. От це була перша причина, що ми побачили на Україні дітям перспективи ніякої. Навчання неякісне, за навчання в університетах, як всім відомо, вимагають гроші, навіть на платному навчанні. Всі діти платять за сесії, і навіть той, хто на державному, то мусить платити, тому що не дадуть стипендію. Ну і що буду заглиблюватися, тим більше я вирішила перше відео присвятити суто коротко розказати нашу причину переїзду. Друга причина, що мій чоловік, він працював лікарем і ендоскопістом в лікарні. Ну, це була районна лікарня, то, звичайно, там не такі зарплати, можливо, в Києві якісь і більші зарплати. А так як він по характеру такий, що не вимагав грошей у хворих, ну і в принципі, чому він мав вимагати? А з такою зарплатою 150 доларів, то далеко не протягнеш. І це була перша причина. Звичайно, всі можуть сказати, що ні, це не є причина гроші. Ну, але це перша причина, тому що неможливо вивчити дітей. Тим більше син в мене закінчив якраз 9 клас минулого року і думали, куди далі йти. Іти в 11 клас і отримувати неякісну освіту, чи йти в училище на Україні, а потім що далі і як. Ми вирішили в Польщі, в Кракові, знайти училище по його інтересах. А він любить машини. Йому подобається, цікавиться машинами. І вирішили піти. Є такий у Кракові ЗЕСПУ школ механічних. Там вчать на механіків, автомеханіків. І безкоштовне навчання. Тому ми вирішили, що нехай ліпше вчиться в Кракові. Ну, а так як він ще малий, 15 років, ну то ясно, що без мами йому складно. Тому мусила їхати і я. Спочатку так думали, що ми поживемо рік окремо, тобто чоловік лишиться ще на Україні і на роботі, а ми подивимося, як тут буде і що. А через рік він приїде, але потім він без нас прожив 2 місяці і побачив, що не хоче залишатися на Україні. Тому ми вже, ну, фактично з листопада місяця 17-го року живемо в Польщі. Звичайно, ви можете запитати перше питання, де ви живете? Так, ми на Україні продали квартиру. Звичайно, що квартири коштують дуже дешево. То ми купили дешеве житло, теж дешеву квартиру тут, в Польщі. Значить, що вам сказати? Платимо ми за ту квартиру в середньому, значить, літом 500 злотих за місяць, зимою до 800 злотих за місяць. Це є комунальні послуги. Я думаю, цьому відео вистачить. Так як я не готувалася, ну і то, щоб не було вам не цікаво, мабуть, в іншому відео, наступному, я розповім вже, як чоловік почав вчити польську мову, як він почав вчити медичні книжки і так далі. А на цьому дякую за увагу. Якщо вам цікаво мої наступні відео, то запрошую.
Всім самого найкращого, всім благ.